За 11 років роботи в Центрі лазерної корекції зору Тарус успішно проведено тисячі операцій, які дозволили людям побачити світ по-новому. Центр лазерної корекції зору Тарус може допомогти також і вам, якщо ви або ваші близькі страждають короткозорістю, далекозорістю, астигматизмом, судинними або дегенеративними змінами сітківки, катарактою чи глаукомою. Сьогодні фахівці Центру Тарус проводять ексимер лазерну корекцію короткозорості, далекозорості та астигматизму будь-якого ступеню. Для лікування більшості захворювань використовуються спеціальні лазерні методики, що запатентовані в Центрі Тарус. Тарус допоможе зробити погляд неперевершеним, а очі – здоровими. Складові успіху Центру Тарус – це досвід, сучасне обладнання та постійне навчання персоналу. Центр лазерної корекції зору Тарус, проспект Шевченка, 4D, другий поверх бізнес-центру Шевченківський. Телефони 786-00-11, 786-00-41.